«Наші атланти. Жертовність в ім'я спасіння» – документальну книжку про волонтерів Степана Гирилєва з Бердянська репрезентували в Тернопільській обласній науковій бібліотеці. Своєрідний волонтерський щоденник за рік. Дні і ночі клопіткої невтомної праці, зустрічі, діалоги, взаємодопомоги. Автор з російськомовного Бердянська свідчить, на місці реальні зміни в напрямку українства і державності. Від малого до старого допомагали і допомагають нашим воякам. Навіть зараз на репрезентацію книжки бердянські школярі приходять з розмаїтими подарунками для атовців. Це документалізовано кожний день. Тут розписано за перше півріччя, кожний день, що ми робили як хвиля патріотизму заколихнула наш Бердянськ, здавалось би, російськомовне місто, що то такого і бути не могло, але на нашу радість, ви знаєте, що стільки людей до нас потягнулося. Спершу це були інтернет-замітки у Фейсбуці із сотнями відгуків і коментарів. Далі з допомогою небайдужих українців, зокрема діаспорних, народилася книжка. Видали в Тернополі вступне слово одногрупника і друга Михайла Зубика. Скільки людей залучено до того, які просто пережили разом, здається, що саме побували на тій передовій, бо вони ділилися останнім, що в них є, щоб підтримати тих хлопців. Вони розуміли, мабуть, найбільше за всіх, і за урядовців наших, і за багатьох людей, що таке бути на передовій. По свіжих слідах народжуються книжки про Майдан, про Небесну Сотню, про АТО, про волонтерів. Переважно це реальні свідчення безпосередніх учасників подій. Деякі з цих книжок репрезентують в тернопільських крамницях і бібліотеках. Живий діалог з читачем. Такий зараз час, що ми все більше і більше говоримо про таку війну страшну, яка зараз проходить на сході нашої країни. І не так давно, наприклад, от вересні цього року, ми презентували так само тут в бібліотеці книгу Євгена Положія «Іловайськ». Місія волонтер, Степан волонтер. Я спізнаю Степана через той край, в якому жив мій брат, бо мій брат жив в Маріуполі, а Бердянськ біля Маріуполя поряд. Я спізнаю той дух, той характер і переконуюся ще раз, Україна є і буде. У Україні є такі люди, які її утримують, які не тільки тримають, а й наповнюють, окрилюють і возносять. Наші атланти – то хлопці, вояки, волонтери, медики, журналісти, усі, хто на передовій, хто вдома у вирі воєнних подій. Вони вже нині творять українську новітню історію.